Пекло на Авдіївському напрямку. Одним містом росіяни не задовольняються і сунуть тепер у бік селища Ласточкине. Про це повідомляють у силах оборони Таврійського напрямку. За останню добу окупанти атакували цей населений пункт 14 разів. Усі наступи наші військові відбили. Водночас ті підрозділи, яким загрожувало блокування в Авдіївці, відвели на нові, більш вигідні позиції, повідомили в ОСУ в Таврія. І тепер бійці виконують нові бойові завдання. Як тримали оборону Авдіївки наші захисники і що відбувається зараз, розкажуть мої колеги. Це кадри третьої штурмової. В умовах інтенсивних боїв кожен крок наших військових в Авдіївці супроводжували російські безпілотники та артилерія. Все, поїхали, поїхали! Міцні мури коксохімічного буквально здригалися від незліченної кількості ворожих кабів. Я Авдіївку бачив ще до повномасштабної війни. Це повноцінне місто, яке жило своїм життям. Оборона Авдіївки тривала 9 років. Місто було своєрідними воротами у Донецьк. Авдіївка була свого роду ярмарком військового плані, тому що різна місцевість, різні театри дій. Тобто є такі місця, де тільки снайпера можуть працювати. Якщо в тебе є ПТУР, ПТРК, то ти його не ховаєш. ФІПІВІ, МАВІКи. Останні 4 місяці ворог відчайдушно стирав місто. Прильот. Війна. Авіація, артилерія, бронетехніка, незліченні м'ясні штурми. Околиці міста всіяні тисячами трупів ворожої орди. Вони йдуть, міна гопч, там десь автоматом хлопці попали чи з кулемета. Там перший падає, три ззаді через нього переступають і йдуть далі. У середині лютого Росія стягнула на штурм Авдіївки всі свої резерви, зокрема і з інших напрямків фронту. Українське командування ухвалило рішення виводити воїнів з міста. На підкріплення нашим оборонцям перекинули третю штурмову. До моменту виходу її бійці не дозволяли ворогу здійснити повне оточення наших позицій. Це не значить, що це люди вийшли на якісь кілометри і Росія щось захопила. Вона нічого не захопила. Ми повинні з вами зрозуміти, Росія за 2 роки війни намагалась на Сході щось зробити. І що таке щось? Вони просто зруйнували кілька маленьких селищ, містечок, але найбільше, що вони зруйнували, це наше життя. Як відходили, розповідають воїни зі 110-ї бригади імені генерала Хорунжого Марка Безручка. Кажуть, операція була максимально злагодженою. Групи вже 2 перетнули залізницю і двигалися в спокійне місце. А ми лишалися до сірої, скажімо так, погоди, щоб можна було спокійно відходити, бо у нас накопичувалась дуже багата кількість людей. Якщо раніше групи відправляли маленькими партіями, то зараз партія була до 30 чоловік. Також було декілька чоловік 300-х, яких приходилось, уже 2 чоловіки їм допомагало передвигати, бо вони самі не в змозі були це робити. Тако допомагали нам спокійно відійти. Хлопців прикривала і артилерія. Завдяки СПМ і завдяки нашим очам артилерія працювала дуже злажено і цілі добивалися. Прохід нам забезпечила. У нас із тих останніх людей, котра партія виходила, 30 чоловік, залишилися всі живі до уже, скажімо, тих далеких позицій, а цю Авдіївку і поле ми перейшли благополучно. Під'їжджала і моторизована техніка, забирали нас на бетерах, ну на чому могли. Побратими з позивним Манч, каже, росіяни заліза не шкодували. Вихід, ну, м'яко кажучи, важко. Відбувалося важко, тому що всі знають, що з снарядами в них проблем немає, з вогневими засобами в них проблем немає, тому летіло все, що могло, все летіло. Манч виходив із групою із 10 воїнів. Трошки поталенило в тому плані, що ми не нарвалися на прямий контакт. Тобто вдалося вийти без бою, під обстрілами, але без бою. Ну, маршрути були проговорені, скажімо так, за певний період до цього. Вони були озвучені, вони були показані на картах, ну, щоб люди розуміли, хто має куди видвигатися. З
Страх, звісно, був присутній, кажуть воїни, адже вони теж живі люди, не зі сталі. Але за час боїв кожен навчився його контролювати. Я не кажу, що треба бути там сміливим чи що, ну, боятися. Страх, він оберігає людину, він не дає робити дурниць. А виходили, скажу, що вихід нормальний. Зараз взагалі от приходить усвідомлення, що можна піти помитися. Це кайф. Чи сходити, як люди, в туалет. Це теж кайф. Сісти, поїсти. Єдине, за що болить, каже Куба. Дуже шкода, що не всі зуміли до цього дожити, тому що, знаєте, дуже багато хлопців там лежить. Дуже. І хороших хлопців. Незважаючи на значну перевагу в артилерії, дронах та регулярному застосуванні КАБів, противник зазнав серйозних втрат. Тисячі російських окупантів загинули або ж поранені. Відчутно поменшало і ворожої бронетехніки. І з собою наші прихопили й полонених. Ми просто йшли, нас просто всіх потрібно. Пожалуйста, не трогайте. Із вірою у Збройні Сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».